Привіт, друже! Давай розкажу тобі, що таке техніка блоків слів. Ми будемо використовувати її, щоб запам'ятовувати слова і певні тексти. Як і будь-яка техніка для запам'ятовування, ми будемо використовувати три основні інструменти нашого інтелекту. Це увага, уява і пам'ять. Отож, давай подивимось, що ми маємо. Ми маємо таку прикольну корівку, і вона має 6 блоків. Кожен блок має назву, переклад та число, що означає кількість слів в блоці. Тобто ми маємо drinks – напої, містять 6 слів. Food – їжа – 11 слів. Та verbs – це дієслова 15 слів. А потім ми маємо такі три кнопочки. Давай подивимось, що вони означають і для чого вони потрібні. Якщо ми натискаємо на блок, то він відкривається. Потім ми натискаємо на інший, попередній закривається і відкривається той, який нам потрібен. Скажімо, ми беремо перший блок. І бачимо, що тут є дві колонки. Ці кнопочки контролюють ці колонки. Ліва кнопочка натискаємо, бачимо лише ліву колоночку. Середню натискаємо, бачимо дві колоночки. І праву зникає і залишається лише права колоночка, тобто переклад. Це нам потрібно для того, щоб вивчати та повторювати слова. Отож, що ми маємо далі? Далі ми маємо два підблоки. Бачимо перший підблок і другий підблок. Вони розділені порожнім місцем. Це спеціально зроблено, щоб ви розуміли, що це різні підблоки. Кожний підблок завжди має свою логіку. Це або певна послідовність, або вони відносяться до однієї групи, інші слова відносяться до другої групи, або вони йдуть від маленького до великого, або від хорошого до поганого, і так далі. Тобто є певна характеристика, за якою об'єднуються ці слова. Чим краще ти розмістиш слова в певній характеристиці, послідовності, тим швидше і простіше вони запам'ятаються тобі. Отож, давай подивимось, яка логіка в нас тут. Перший підблок, це можна прописувати або просто запам'ятовувати в голові, я називаю це прохолодні напої. І найпопулярніший напій – це в нас вода. Потім йде два типи соки – це просто сік та свіжий сік. Скажімо, це може бути сік в пакетах та сік свіжо такий приготований. Далі в нас йде молоко. Тобто всього 4 слова. Бачимо, у нас 6 слів, тому інші два залишилися – це гарячі напої. Тобто тут були холодні напої, тут гарячі напої. Ми маємо чай і каву. Тепер наша задача – згадати всі ці слова по пам'яті. Тому давай спочатку поговоримо про логіку. Ми закриваємо її і поїхали. Спочатку ми маємо згадати, що було 2 у нас підблоки. Перший підблок, він був великий, там було 4 слова. Він називався як? Холодні напої. Другий підблок був маленький. В ньому було всього 2 слова, і він називався гарячі напої. Давай спробуємо згадати. В першому це вода, потім сік, свіжий сік і молоко. І які в нас слова в наступному блоці в гарячих напоях? Це чай та кава. Коли ми назвали або прописали слова, ми відкриваємо та дивимося, чи правильно ми все назвали. Тобто, як ви бачите, спочатку нам варто запам'ятовувати слова саме українською мовою, щоб був певний такий скелет, певний каркас, на який ми потім надягнемо наші іноземні слова, в даному випадку це англійська мова. Тобто, ми загадали по порядку, тепер починаємо вивчати слова. Ми їх гарно прописуємо, потім знову ж таки закриваємо, називаємо усно або прописуємо на папері. Відкриваємо, перевіряємо себе, виправляємо помилки та йдемо далі. Наприклад, які є етапи вивчення блоку? Спочатку ми можемо просто залишити лише англійські слова, читати слово та перекладати його. Скажімо, «боце», що це означає? Ага. Вода, juice, що означає, наприклад, ви забули. Тоді просто залиште його, але не підглядайте. Ви маєте закінчити весь список і знайти слова, які ви забули. Потім ви відкриваєте переклад,
дві колоночки і дивитись, як вони перекладаються. Ага, подивилися, потім знову закриваєте, знову перекладаєте перший підблок, якщо гарно відпрацювали, перекладаєте другий, відкриваєте дві колоночки і себе перевіряєте. Якщо все добре, ви можете що зробити? Ви можете або закрити, написати все по пам'яті, або на початкових етапах просто залишити, скажімо, українську мову. І дивитися вода, і писати, як буде вода англійською. Сік, сік, свіжий сік, свіжий сік. Потім відкриваємо дві колоночки, себе перевірили. Якщо ви знову ж таки працюєте з папірчиком, то можете перевірити в друкованій книжці. Так само все робити, закриваючи ліву колоночку або праву колоночку, скажімо, папірцем. Все, коли ви все зробили, основна задача – прописати всі слова по пам'яті один в один, як вони були в цьому блоці. По суті, це все. Головне зараз набити руку і потім могти перекласти всі блоки по пам'яті. Тобто, коли ви прокидаєтесь вранці, ви, не підглядаючи, можете написати 6 слів по пам'яті, потім 11 їжі і 15 дієслів. Отож, логіку напоїв ми з вами проговорили. Давайте ще раз. Тут два підблоки – холодні напої та гарячі напої. І все. Просто відпрацюйте. Другий підблок має також логіку, а це певна послідовність. Ну, уявіть, що ви їсте в обід, а ви, скажімо, вийдете в кафе або в улюблену всіми столовку «Пузата хата». І спочатку ви вибираєте основні страви. Тобто ви берете спочатку щось супчик на перше, потім йде у нас на друге – це картопля, рис, і завжди ми любимо брати салат. Тобто суп, картопля, рис та салат. А після цього ми думаємо, чи хочемо ми взяти щось додаткового, скажімо, це може бути м'ясо, риба або яйце. Наприклад, якщо ви хочете покласти до картоплі. Але я цей блок назвав. Перший у нас називається «Основні страви», другий блок називається в мене «Те, що не їдять вегетаріанці». Тобто я не їм м'ясо, рибу та яйце. Тому цей блок дуже просто згадати. І побачите, що в блоці також є логіка. Спочатку йде м'ясо, це основний продукт, який не їдять, потім рибу і потім лише яйця. Тобто вони йдуть від важливості. Добре. І третій підблок в нас, коли ми, скажімо, приходимо на касу, або коли вам мама дає, вона дає вам хлібчик, або може дати бутерброд. Тому третій блок називається бутерброд. Бачимо, що в кожному блоці є чорне слово. Чорне слово називається головним або детермінантою. Тобто, якщо ви згадуєте перше слово, то всі інші мають автоматично вам згадуватись. Тобто, ви в уяві одразу їх бачите. Якщо правильно ви запам'ятали блок, то перше слово дозволяє вам згадати всі інші слова, якщо ви забули, що там. Тому тут працюємо в уяві. Тобто, уявіть собі, ви берете супчик, потім картопельку або рис, думаєте, і салатик. А потім, ага, чи потрібно мені в картоплю, скажімо, м'ясо, риба або яйце? І в кінці ми беремо хліб, це в нас бутерброд. Бутерброд складається з чого? Тут йде послідовність. В бутерброді спочатку йде хліб, потім хліб намазуємо маслом і згори кладемо сир. Тобто нічого запам'ятовувати не потрібно, головне просто уявити бутерброд. І все одразу там намальовано, вам просто треба подивитися в уяві. Давайте спробуємо зараз з вами згадати цей блок. Я зараз його закрию. Тобто бачимо, навіть можна по цифрах. 4, 3, 4. Всього має бути 11 слів. Вони вам підказують, якщо ви забули якесь слово. Отож, ми закриваємо блок і поїхали. Спочатку треба згадати, скільки підблоків. У нас скільки підблоків? 3. Як вони називаються? Перший підблок – це основні страви. Це як своєрідна коробочка. Другий підблок – це в нас те, що не їдять вегетаріанці. Там три предмети. І інший – це бутерброд. Тому що перше слово там – бутерброд. Отож, 4-3-4. Тепер давайте згадуємо по словах. В першому у нас на що йде? Йде суп гарячий. Потім йде у нас дві стандартні страви. Це картопля, рис. Або можна сказати рис-картопля. Як вам зручніше. Потім йде салат, але послідовність має бути чіткою.
салат. Потім йде три предмети, які не їдять вегетаріанці. Це в нас м'ясо, після м'яса йде риба і потім яйця. І третій підблок – це називається бутерброд. А тепер з чого складається бутерброд? Це в нас хліб, масло та сир. Ми написали всі ці слова, тепер відкриваємо блок і на своїх листочках можете перевірити. Суп, картопля, рис, салат. Потім м'ясо, риба, яйце і бутерброд і його три частини. По суті все. Знову ж таки ми працюємо з кнопочками, щоб відпрацювати, скажімо, спочатку швидкий переклад з англійської на українську. Бачимо, дивимось на англійські слова, маємо швидко їх перекласти. Потім відкриваємо, себе перевіряємо. Коли все круто, залишаємо лише український стовпчик. Так само тепер з українською перевіряємо, а перекладаємо на англійську. Коли навчились класно перевіряти, тепер можна відкрити два стовпчика і поїхали запам'ятовувати весь блок англійської мови. Тобто зараз ми вже знаємо з вами напої, їжу. Якщо вам потрібен певна перерва, ви можете її зробити, потім взяти, повторити, написати напої, їжу, лише потім їх відкрити та переглянути. Є головна помилка, яку не варто робити. Коли, скажімо, людина відпочила або вранці прокинулась, і перед тим, як згадати слова, вона полюбляє спочатку прочитати і освіжити, а потім згадати. Це не дуже вірно. З точки зору напрацювання пам'яті, спочатку треба написати те, що ти пам'ятаєш, потім відкрити, перевірити, виправити помилки, а вже потім написати на чистовичок. Це дуже-дуже важливо. Все, таким чином ми зробили з вами два блоки. І третій блок – дієслова. Дієслова завжди трошки складніше, але все так само. По суті, це послідовність того, як ви ходите в кафе. Бачимо, в нас тут аж 4 блоки. Не варто хвилюватися, лише варто дати їм назву. Бачимо, що в нас перші слова – це «хотіти», «їсти», «пити». Тобто уявіть, що ви ходите містом. І ви захотіли їсти і попити. Тобто це перший блок. Він не має назву «хотіти», тому що ви йдете, якщо хочете, від першого його слова. Потім, коли ви хочете їсти і пити, що вам треба зробити? Вам потрібно знайти місце. Тому перше слово буде завжди «потрібно». Тобто вам потрібно знайти місце, в ньому вибрати страву та замовити її. Тобто цей блок можна назвати «в кафе». Це можна назвати на вулиці або проголоднів. Це можна назвати в кафе. Давайте повторимо. Ми йдемо гуляємо, такі собі гуляємо. Вмикайте уяву. І ми захотіли поїсти та попити. Потім треба нам знайти кафе. Ми знаходимо, потрібно знайти кафе. Ми знаходимо його, заходимо, вибираю там страву та замовляю. Або, скажімо, це може бути не кафе, а невеличкий якийсь там ларьочок, де ми це замовляємо. Але, скажімо, нехай це буде кафе. Після цього, коли ми замовили, ми чекаємо офіціанта. Він приносить нам страву, дає її, уявіть зараз, він приходить такий, принесе, протягує руку, дає. Ми можемо взяти її і поставити на стіл. І перед нами те, що ми так хотіли. Тобто перед нами наші страви. І в кінці, коли ми все це поїли, попили, ми маємо це купити. Тобто ми маємо заплатити, і лише потім ми можемо йти далі гуляти. Це дуже важливий список слів з надзвичайно потрібними дієсловами. Тобто давайте ще раз проаналізуємо. Хотіти, їсти, пити. Потім ми йдемо в кафе, нам потрібно знайти його, вибрати щось та замовити. Уявіть, як ви це робите. Потім ми бачимо, як офіціант несе, він дає, ми беремо дві одночасні дії. Потім ми ставимо на стіл і маємо перед собою таку приємну їжу. Ми це все зробили, потім нам треба купити це, тому ми платимо. І все, можна йти гуляти далі. Давайте тепер спробуємо це з вами зробити по пам'яті. Перше, як завжди, що треба? Дізнатися, скільки підблоків. Перший підблок в нас – це погуляти або, скажімо, проголоднів. Тобто слова які? Хотіти, їсти, пити.
Другий підблок у нас – це в кафе. Коли ми хочемо їсти пити, тут поїхали чотири слова. Нам треба ще перше – знайти. Ми потребуємо. Потім друге слово – знайти кафе. Потім вибирати. Тобто ми вибираємо певну страву. І замовляємо. Тобто потрібно знайти, вибрати, замовити. Наступне – ми чекаємо офіціанта. Побачте це в уяві. Офіціант ми бачимо здалеку, як він нам несе. Потім він дає, ми беремо. Тобто несе, дає, брати. Ми ставимо перед собою і маємо бажану страву. Після цього, коли ми все поїли, нам треба купити цю страву. Тому ми платимо за неї і можемо йти далі. Відкриваємо, перевіряємо всі блоки, в нас виходить невеличка історія. Тобто блоки слів – це певна історія, яку ми просто бачимо. І коли нам потрібно згадати блок, ми просто згадуємо не слова, а історію. І просто в голові переглядаємо невеличке відео. Отож, користуйтеся цією технікою. Якщо будуть питання, обов'язково нам пишіть в Telegram. Ми вам допоможемо, підкажемо і направимо. Все, гарних результатів! І до зустрічі на уроках.